На вшанування афганців Віктор прийшов разом із донькою. На війні чоловік провів 2 роки. Розповідає, що просто виконував свій обов'язок перед вітчизною. За це і отримає нагороду від полтавської влади. Виховання нашої молоді практично відсутствує. Ми, афганці, стараємося проводити определену роботу для того, щоб діти виховувалися в патріотизмі. Для Анастасії батько – герой. Я дуже горжусь, що мій папа участвував і у нього дуже багато наград. Та війна далека та незнайома, хоч і батько був у небезпеці. У подіях на сході дівчинка теж погано розбирається, але точно знає, чого хоче. Я би хотіла, щоб во всьому світі ніколи не було війни. Зараз нагороджують лише частину афганців – керівників осередків організації. А після цього вшанують і усіх інших у театрі Гоголя. Там же і проведуть концерт для атошників від афганців. Багато учасників афганської кампанії пішли на Донбас. Вони з самого початку підтримували роздягнутих і неозброєних полтавських колег. Раніше були непонятні названня – там Кабул, Шендант, Кандагар, Герат. От, непонятно було, що ми там робимо. Какую миссию выполняем. А теперь, вы знаете, страшно слышать, что это уже Донецк, Авдеевка, Іловайськ. Обласна влада підтримує афганців, як і раніше, хоча кошти це і невеликі. І нарешті розробляють програму патріотичного виховання. Ті заходи, які, в принципі, проводились, вони будуть більш розширені і більш акцентовані на, скажімо так, на військову підготовку. Програма вчитиме дітей не повторювати помилки минулого. У ній згадають і про 81-го загиблого афганця за 10 років війни, і про сотні полтавців, що не повернулися з Донбасу за 2 роки неоголошеної війни.